Коломия у зоні ризику. У нашій області медики підтверджують спалах захворюваності на кір. На Івано-Франківщині з цією небезпечною хворобою вже зареєстровано 637 людей, 505 з яких діти. В Коломийському районі на кір захворіли 12 осіб, а в місті – 10. Єдиний вихід вберегти себе від захворювання – це вакцинація. Батькам, дітей яких не мають щеплень, медики радять не водити чад до шкіл та садочків. Спалах кору наразі зафіксовано у 4 областях України. У список потрапила і Івано-Франківщина. Медики рекомендують якнайшвидше вакцинувати дітей, адже саме вони в зоні ризику. Вакцини у незначній кількості медичні заклади почали отримувати минулого року. До 2016-го більше року імунізація дітей не проводилась. Вакцини проти кору, краснухи і паротиту не було. Наразі їх достатньо, стверджують медики. Головне, кажуть, батькам усвідомити необхідність щеплень. Їм варто прийти до медичних закладів і зробити прививки, щоб берегти дітей від захворювання. На зараз ми маємо вакцину Пріорікс. Це комбінована вакцина, яка містить компоненти проти кору, епідемічного паротиту і краснухи. Цю вакцину ми використовуємо дуже давно. Ми її знаємо, вона бельгійського виробництва. Її достатньо для того, щоб всі діти отримали щеплення, які того потребують. Як ми щепляємо діток? В один рочок діти мають отримати першу дозу цієї вакцини, а в 6 років отримати другу дозу. Якщо діти не отримали вчасно свою дозу, вони мають її отримати якнайшвидше, щоб бути захищеними. Звісно, різні вакцини можуть викликати непередбачувані реакції у дітей. Але вони значно легші, ніж перебіг захворювання безпосередньо, каже Марія Буртик. Підвищення температури, місцева реакція, може бути навіть кореподібний висип. Але ці всі реакції, вони вивчені і передбачені. І вони проходять без втручання буквально за 2-3 дні. На відміну від того, що перебіг кору ми не можемо передбачити. Він буде легкий чи тяжкий, чи він дасть ускладнення, чи він може навіть приведе до смерті. У зв'язку із спалахом кору в Україні, зокрема у Івано-Франківській області, Міністерство освіти і охорони здоров'я видало спільний наказ. Діти, які не мають щеплень від кору, не можуть відвідувати садочки і школи. Щоправда, документ має рекомендаційний характер. Тобто дітям ніхто не може заборонити відвідувати заклади освіти, незалежно від того, щеплені вони чи ні. Є спільний наказ Міністерства освіти і Міністерства охорони здоров'я, де рекомендовано не пускати дітей до загальноосвітніх і дошкільних навчальних закладів. Але ще раз кажу, рекомендовано, тому що право відвідувати дитину школу не може забрати ніхто. Це гарантовано Конституцією України. Але батьки повинні розуміти, що вони несуть відповідальність, якщо дитина захворіє, вона може бути передати кір іншим дітям. Тому що кір – це в нас фактично це є вірус, який передається трішки іншим, трішки інакше, ніж грип. Якщо грип, контакт грипу може бути 1-2 метри, то кір може передаватися на відстані 50 метрів. Тому ця вірусна інфекція є такою небезпечною. Щоб берегти себе та дитину від захворювання, медики радять звернутися до них і провести імунізацію. А вести дитину до школи чи садочка вирішувати мають самі батьки.